І хочу сказати, ще раз нагадати усім, що завтра в нас о 18 годині тут мобілізаційні зібрання. Завтра в нас народне свято і відзначення тут, День Злуки, День Соборності. Завтра ми очікуємо делегації з півдня, зі сходу, з заходу країни, з півночі. Це дуже важливо. Тут, в столиці. І маємо гарну нагоду зібратися, взятися за руки і піти мирною ствердною ходою. І ми б так легенько попросили, будь ласка, не чиніть нам, будь ласка, перепон. Бо в нас свято, воно вже має історію. Ми святували багато років, ходили і нічого. А що тепер? Що не можна? Казки їм не подобаються? Чи що їм не подобається? Нічого. Вони не усвідомлюють, що люди переросли цей момент страху. І оця ситуація з тим, що там у нас свято, більшість вже має історію. Дітей по 17 років вже має історію. Ходили, дітей мають хороше мислення. Ходили. Вони не хочуть, їх не лякають, а що не плати. Перкутівський, що не можна всі звуки, ні кулі, які розбивають їх побратимів. Всі полагають, підтягують, вони не ушахаються. Але дуже люди переросли цей момент страху. Компанія, ця ситуація, це все, що в нас все. Стрілимо, боже, вже розігало. Тільки починаємо з'ясуватися, вже розігало. Ходить, дуже хороше мислення, ходить. Це зараз питання не розбиває, що не Чи приймемо за звуку?